Доброго ранку. Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 5 хлопчиків. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 250 грам, найменша – 2 кг 350 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 4 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували 1 дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 42 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 31 випадку порушень правил дорожнього руху. З 9 години ранку до 7 вечора працюватиме в обласному центрі влітку екобус. Цього разу на утилізацію здавали небезпечні відходи жителі мікрорайону Виставка. Відповідно до графіку, екобус знаходився саме у цьому мікрорайоні. Подробиці у матеріалі Тетяни Ворожцової. Андрій Гнап проживає у Хмельницьку на проспекті Миру. Приніс здати батарейки, лампи. Накопилися в мене і бабусі моєї. От я думаю, що треба їх було не викинути, а віддати на зберігання, а потім на подальшу утилізацію, тому що це небезпечні відходи. Чоловік каже, зручно, що нині екобус працював у його районі проживання, на Виставці. За годину з 9 ранку вже 10 осіб здали небезпечні відходи. За першу годину вже було приблизно чоловік 10. Приносять лампи, батарейки та розпобутової хімії. Також відпрацьовану електротехніку принесли сьогодні багато вже. Хмельничани приносять лампи, батарейки, акумулятори, електричне та електронне обладнання, термометри, фарби, відпрацьовані фільтри, миючі засоби старої. Усе, що у звичайний смітник викидати не можна. Деякі люди приносять вже сортоване, тобто кожне в окремому пакетику. Деякі, це більшість людей, приносять це в одному пакетику. Тому в нас велике прохання, щоб люди хоч трохи сортували це. За словами Євгенії Смолієнко, у літній період екобус працюватиме з 9 ранку до 7 вечора. Наступна зупинка згідно графіку буде у п'ятницю, 10 травня, біля магазину «Сільпо», що на вулиці Шевченка. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». Фестиваль оркестрових шоу вперше відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила заступник начальника управління культури та туризму міської ради Світлана Шевченко. За її словами, фестиваль духових оркестрів триватиме 3 дні – з 9 до 11 травня. Ми запросили досить такі гарні колективи. До нас приїжджає національний президентський оркестр, це один з кращих духових оркестрів нашої країни. От, до нас приїжджає оркестр військово-музичного центру сухопутних військ України з міста Чернігова. До нас приїжджає дитячий колектив, але надзвичайно такий сучасний. Це оркестр дитячої студії «Сувенір» з міста Києва. Ось до нас приїжджають барабанщиці, оркестр барабанщиць з міста Одеси, це студія 117. Ми запросили колектив мажореток «Іріс» з Угорщини. Також до співпраці запросили народний колектив сучасного бального танцю «Альборадо», театр пантоміми «Пармезан» та театр вогню «The Lights». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!